пожежа, мені сказали, що мебельний завод Міромарк горить. Прям бомба впала. Ми рухаємося. Хотінська траса. Так, це завод Міромарк горить. Мебрі палають, палають, я бачу так. Жорстко. Весь завод загорівся, напевно, пролапить. Так воно виглядає з траси. Давай трошки ближче там під'їдемо, подивимося. Така картина наблюдається з центру міста. Як в кризу можна заробити на мебельному заводі, бачите як? Застрахували і спалили. Зараз там хати добереться до хатів. Давай він туди подивимося далі. Там наша дорожка така до озера. Ось ото там хати, блін, там зараз буде все горіти, то не тільки завод, а ну дайте їдь далі. А це ж капець. Ось воно зараз перебереться на будинки. Та там температура десь жесть. Давайте тут попадемо чуть-чуть далі, ви там всі будете дивитися. Це ж капець. Там нові будови, зирні хати. Ми вже приближаємося поближче до заводу. Видається картина. А зараз пожарні будуть їхати і. Сумна картина. Меблі палають, дошка горить. От так виглядає у нас близько. Дальше добре. Мебельний завод Міромарк, місто Калуш, загорівся, горить, не знаю.